Вітаю в ефірі телеканалу «Енергоатом». Ви дивитесь актуальне інтерв'ю. І сьогодні ми поспілкуємось з генеральним директором Рівненської АЕС Павлом Павлишиним. Вітаю, пане Павле. Дякую, що завітали до нас у студію. Тож, Павло Яремович, сьогодні рівно 10 років, як ви на посаді генерального директора Рівненської АЕС. Як на мене, це доволі відповідальна місія. Все ж таки, 10 років – це багато чи мало? Знаєте, це і багато, і мало. Мабуть, для різних людей по-різному. Для таких посад це можливо, нормально. Але відчуття, що цих 10 років достатньо швидко пройшли. І коли кажуть, що саме тяжкі там 100 днів були, да, я їх згадую на сьогоднішній день, мабуть, це були самі легкі перші 100 днів, тому що ти погано все розумів і входив в курс справ і ще так добре ні за що не відповідав. Тому от на рахунок 100 днів хочу сказати, що це, мабуть, самі легкі були дні. Павло Яремович, за 10 років своєї роботи на РАЕС, які нововведення або управлінські рішення вважаєте найбільш значущими? Назвіть три ініціативи. Ну, насправді ми разом робили дуже багато ініціатив, як на мене, і змінювали підходи, в тому числі і до виробництва, до управління, до господарських справ, в тому числі там, і соціальну сферу. Ну, виділити досить складно. По виробничим питанням ми достатньо багато зробили різних реконструкцій, досить складних реконструкцій. По багатьом ми зробили це вперше в нашій країні. Ну і з таких цікавих речей третій блок ми продовжили все ж таки на 20 років. І це велике досягнення нашого колективу. А це передувала дуже велика робота в частині кількості модернізацій, які ми зробили. Ми змогли обґрунтувати 20 років, а не 10. Ну, це економія і коштів, і взагалі для колектива це такий серйозний крок. Якщо говорити про управлінські рішення або там поліпшення виробництва, ну, все ж таки, я вважаю, що ми досить плідно і серйозно займалися, продовжуємо займатися різними введенням програмних продуктів, причому ми це робимо самостійно, це дуже важливо для нас. Ми майже не витрачаємо кошти на ці речі, це по-перше. А по-друге, ми робимо те, що потрібно колективу і станції. Вони складно приживались деякі речі, але вони зроблені, і сьогодні вже колектив просто не розуміє, як без них взагалі працювати, тому що воно дуже сильно оптимізує роботу кожного із нас. Ну, так само ми зробили такий достатньо серйозний крок, складний крок в частині організаційної структури і, так сказати, перше ввели і змінили підходи до частини управління персоналом, там, заробітної плати і навчання. Він довго не приймався іншими станціями. Сьогодні в деяких вже він прийнятий. Ну і досить багато в частині культури виробництва, ремонтів, експлуатації зроблено кроків. Ну і важливо це піклування про людей, тому що з першого дня ми почали робити інспекцію робочих місць людей, де вони працюють, і почали робити ремонтні роботи, забезпечувати інструментом. В більшості і в якості. І на сьогоднішній день от я дивлюсь по багатьом аналізам, ну, в цілому велике поліпшення. Людей є ще питання, є проблеми, але в цілому так. А от очікування з першого дня на посаді з роками справдились у вас? Ну, по-перше, очікувань ніяких не було, мені не було часу про це думати. Призначення було спонтанним, таким вольовим зі сторони керівництва. Тому очікувань ніяких не було. Да, була якась така тривога, чи взагалі вийде, вийшло. Да, мабуть, що так. Тому я про очікування не думав.
наскільки вони там справдяться, не справдяться. А от з досвідом змінилися ваші підходи до менеджменту? Ну, вважаю, що так. По-перше, досвід керівництва – це така, ну, великий шлях трудовий. А по-друге, все ж таки вік міняється у людини, так само і в мене, і ми стаємо трошки іншими. Мені здається, я не можу сказати, що там це так чи не так, це тільки можуть сказати наші колеги. Але ну, я став менш різкий, більш обдумувані речі роблю і все ж таки більш такий виважено підходжу до деяких прийняттів, можливо, управлінських рішень. Це і погано, і добре, тому що інколи треба, не думаючи, приймати. І, як на мене, в мене так змінюється. Ну, це моя думка. Колектив, люди, підсумуйте досягнення нашого колективу за 10 років. Яке з них далось найважче? Я весь час говорю і в багатьох інтерв'ю, і взагалі от на нарадах, що найскладніше змінювати це людей. Це сама складна робота, яка тільки може бути, тому що ми експлуатуємо обладнання, ми його ремонтуємо, ми там робимо різні модернізації, це все желізо. А люди – це живі люди, з кожним своїм характером, кожен зі своїми проблемами, успіхами. Кожен приходить на роботу зранку, чи там ввечері, чи в зміну з якимись там своїми такими думками. І дуже важливо, щоб на роботі вони налаштовувалися все-таки націлено і на ті завдання, які є у нас в колективі, на нашому виробництві. І важливо, щоб вони робили це якісно і ну, з охотою якоюсь. Тому от колектив великий і створити таку атмосферу достатньо складно. Але, як на мене, ми йдемо крок за кроком, і різні навіть перевірки, які проводяться, нам вказували на якісь проблеми, які у нас існують. І сьогодні все ж таки ну, колектив змінюється в підходах до робочих місць, до своєї роботи, до ініціатив, до зовсім іншої якісної виконання роботи. Ну, як на мене, ми стаємо іншими. Про досягнення ми поговорили з вами, а от як щодо проблемних питань? Є такі? Ну, проблеми є весь час, тим більше таке виробництво, яке там на станції, без проблем він не може існувати. І, повірте, проблеми є кожен день. Це і експлуатаційні проблеми, це проблеми в ремонті, проблеми в взаємовідносинах, проблеми ну, в економіці, в фінансах. Вони весь час існують. І це нормально, це якби вони нас супроводжують, це наше життя, так як і вдома, так і на роботі. Ще раз повторюсь, тим більше на таких виробництвах. Головне, як на мене, з цими проблемами їх розглядати, дивитися, робити висновки, і щоб вони бажано не повторювалися. Зокрема, бачимо, що останнім часом у мережі з'являються публікації сумнівного характеру стосовно діяльності Рівненської АЕС і вас особисто. Яка ваша позиція щодо цього? Ну, дивіться, по-перше, є дві речі, там, коли зачіпається колектив, так, і коли там, я особисто. Тому реакція на це у мене різна. Насправді, загальна вона достатньо спокійна. Чому? Тому що, по-перше, я знаю, хто це робить, я знаю, яким чином це робиться, і я знаю, для чого це робиться. Це перше. Друге. Коли, розумієте, люди, яким це цікаво і це потрібно, дискредитують наш колектив і пишуть ну, абсолютно неправду з точки зору технічної, тим більше не розуміючи до кінця всієї технології, всіх процесів. Ну, це грустно, якби, звучить. І коли зараз у нас в інтернеті дуже цікаво є технології
які можуть застосовуватись людей, яких немає, вони розвивають ці речі. Ну, я не хотів цього казати, але приблизно таким чином. Це коштує грошей, але це досить просто робиться насправді. А от тому ну, мені весь час дуже обідно, коли дискредитується наш колектив. От він у нас серйозний, він у нас, як ми вже з вами говорили, прогресивний, сильний і ну, дуже відповідальний. Це правда, і другого немає. А що стосується особисто мене, ну це взагалі смішно. Інколи я щось, якщо довго чогось не з'являється, якось мені навіть грустно стає. А так в цілому спокійно, нормально. Новин ніяких особливих немає. Велосипед, мотоцикл, квартира, що там ще. Що ще вигадати, так? Да, і от воно крутиться все. Будинок, і хоча в мене один будинок, і я його побудував ще до того, як став директором, ми про це говорили. От приблизно так, така моя, мабуть, реакція на всі ці речі. Ну, з улипкою, насправді. А що б хотіли все-таки змінити на нашому підприємстві? Можливо, щось нове запровадити? Ну, нове запровадити весь час хочеться. Є деякі рамки, в яких ми сьогодні знаходимося. Тим більше сьогодні йде війна в країні. І взагалі сьогодні розвивати підприємство достатньо складно, тому що потрібні там ряд, в тому числі, да, і фінансові є питання. Ми сьогодні маємо економити, де тільки можна. І зараз, я вважаю, от в цей час важлива стабільна робота станції. Ну і важлива моральна ситуація в колективі, тому що у багатьох і родственники сьогодні знаходяться в наших зборних силах, да, України. Багато рідних знаходиться в окупованих територіях, люди переживають, люди хвилюються, і безумовно сьогодні потрібна от якомога ну, спокійніша обстановка в нашому колективі, і на цим ми достатньо багато над цим працюємо. Ви сказали про майбутнє, а все-таки якою ви бачите РЕС через наступних 10 років? Ну, по-перше, ми маємо працювати, ми маємо тільки поліпшувати наші показники, якщо це говорити про виробництво. Хотілося б розвивати у всіх областях, які тільки є сьогодні, і ще раз повторюся, виробництво, в будівництві, в соціальних сферах, тому що ми нерозривно пов'язані з нашим містом. Хотілося б місто наше розвивати разом з нашою громадою і робити його ще більш охайнішим і красивішим. Хотілося б, щоб дійсно відносини в колективі були дружні, спокійні і без якихось там потрясінь таких великих. Ну і розвиток виробництва. Нам потрібно будувати нові блоки. Без цього не буде ніякого розвитку. Над цим ми працюємо і будемо працювати обов'язково. То все-таки ви кажете про нові блоки. Є в тих планах будівництва енергоблоку номер 5? Так, є в планах компанії, і в наших планах є. Тому сьогодні йде достатньо така робота в цьому напрямку. Ще дозволю все-таки вас стосовно цієї теми запитати про майбутню перспективу, як у виробничому, так і в соціальному напрямку. Можливо, якісь все-таки проекти є більш детальні в планах? Ну, по соціальному напрямку ми все ж таки старіємо, не тільки в обладнанні, так і в виробництві, а і в спорудах, які ми сьогодні маємо на нашому балансі, ми досить велику несемо таку соціальне навантаження. Так. А головне, що ми, наскільки я пам'ятаю, років 8 останніх, кожен рік виконуємо якісь роботи в частині соціальної сфери і спортивної сфери. Там починали з басейна, стадіони, гуртки, ремонти, тому що ну, це потрібно робити. Час іде, впливає, і наші діти, наш персонал має
займатися і підтримувати своє здоров'я в гарних умовах. Те саме Біле озеро, наша база, вона потребує достатньо великих вкладень, які ми не можемо сьогодні зробити, але потихеньку, поступово ми все ж таки робимо там поліпшення. Я вважаю, нам потрібно це залишити і так само їх розвивати. Можливо, якісь нові гуртки відкривати, можливо, якісь нові напрямки відкривати. От, але це обов'язково треба робити. На рахунок будівництва якихось нових об'єктів, ну, давайте ми будемо говорити якби чесно, так як ми ходимо по землі, ну, в сьогоднішніх умовах, мабуть, це складно робити. І тут нам треба співпрацювати разом з нашою мерією, з нашим містом і от, допомагати їм в плані разом, щоб громадськість наша будувала різні соціальні об'єкти. Таке в планах є, було, принаймні було. Я сподіваюся, закінчиться війна і ми займемося цими справами. Залишилось дочекатись перемоги, так? Дозволю собі запитати вас таке більш масштабне запитання, якою ви бачите долю майбутнє нашої держави України загалом? По-перше, ми маємо закінчити війну. Я впевнений, що ви знаєте мою позицію з самого початку війни. Я її весь час, де тільки міг, говорив, доносив. І ми однозначно переможемо. Не можна нам ставати на коліна і здавати наші території. Тому в мене чомусь переконання, що перемога буде. А після перемоги дуже великий об'єм будівництва, встановлення взагалі нашої країни. Тому дуже буде багато роботи, і я впевнений, що ми з нею впораємося достатньо швидко і маємо змінити своє відношення до нашої країни в тому числі. Думаю, українці вже і ми з вами змінили мислення і змінили свої пріоритети і переконання. Дякую вам за чесну відповідь. Продовжимо цю тему. З перших днів війни на нашому підприємстві зародився потужний волонтерський рух. В якому обсязі, яку саме допомогу надають атомники? А ви знаєте, ну, у нас є офіційні речі, є неофіційні речі. Тобто офіційні речі – це те, що ми перераховуємо зі своєї заробітної плати на два фонди в ЗСУ. І у нас є наша волонтерська організація, спілка наших афганців, які якби там зосереджуються ці кошти, і вони самостійно займаються, мають контакти з нашими хлопцями, з частинами, і самостійно займаються волонтерською цією діяльністю. Так, вони там відчитуються, але таким чином. Але для мене була якби дуже така приємна річ, що дуже багато наших працівників самостійно займаються волонтерською діяльністю. Ну, просто от групи по один, два, три чоловіка, які мають прямі контакти з нашими хлопцями, які сьогодні на передовій сьогодні знаходяться, і не на передовій, а також мають контакти з областями, там, районами, які вийшли після окупації, де все розрушено. І вони так точково дуже багато, дуже велику поміч роблять. Це правда. Я був, ще раз кажу, повторюсь, був здивований, але це волонтерський рух, який невидимий такий, він у нас на станції дуже потужний. Є люди, які я навіть ніколи не міг би подумати, що вони можуть цим займатися, вони дуже активно цим займаються. І приємно те, що вони люди, ну, це скромні люди, але вони роблять дуже велику роботу. Дуже велику роботу, тому от у нас є ще ця частина. Ну і безумовно, в місті є штаб, там дуже багато і наших працівників, вільний свій час, займаються допомогою гуманітарною і військовою. Тому, ну, ми знаємо, що ми проводимо достатньо велику кількість різних благодійних заходів, де збираємо кошти. Вони як спортивні, як і культурні заходи. Тому це треба продовжувати, і ми будемо це продовжувати. Ви згадали про благодійні заходи. Чи підтримуєте ви такі речі? І от наскільки це важливо зараз? Безумовно, підтримую. Ну, по-перше, люба людина, вона має себе відчувати значущою, так, і потрібною для якихось речей. І коли люди приймають
і ми даємо можливість прийняти в цих заходах участь, ну, для них це важливо. Це важливо не тільки для тих, кому ми допомагаємо, це важливо дуже для нас, які самі люди допомагають, тому що ну, інколи ти про це весь час думаєш, а не знаєш, як зробити. Тому в цілому, коли створюються такі заходи, ми даємо можливість простим людям прийняти в них участь і зробити свій внесок в перемогу. Ну, я особисто майже на всіх заходах приймаю участь з задоволенням. І ну, мені приємно, що дуже багато наших працівників так само долучаються. Павло Яремович, ЯРС провадить таку потужну профорієнтаційну роботу. І от наскільки вона виправдовує свою мету? Порахувати складно, ну, от, що спонукає молодих людей до нас приходити, так? Але все ж таки, якби ми цього не робили, то, мабуть, ну, про нас, по-перше, менше знали, по-друге, ми б менше мали можливість вибору з кандидатів на ту чи іншу посаду. Ми дійсно співпрацюємо з нашими ОТГ, з сусідніми ОТГ, в частині от, там, ядерної школи залучаємо молодь і показуємо їм станцію, розповідаємо, вони знайомляться з нами. І дуже багато дітей змінило думку, як, ну, принаймні вони вступили в вузи технічні, так, які нам більш потрібні сьогодні. А це по-перше. По-друге, з університетами у нас непогані контакти з київським політехом, з львівською політехнікою. Зараз, останній рік, ми дуже сильно контактуємо з водним університетом нашим в Рівному. Є напрацювання, якби зараз не ця війна, то ми б ще більше просунулись. Але, тим не менш, ми продовжуємо з ними працювати. І ми маємо розуміти, що від цього виграє не тільки наш колектив, наша станція, від цього виграє самі університети, тому що вони підвищують свій рівень навчання, створюють і більш якісні умови для навчання от, по нашим спеціальностям студентів. Тому все ж таки, я вважаю, це досить важлива робота. У структурі РС, нагадаю, єдині атомні станції в Україні є своє професійно-технічне училище. Чи допомагає це все-таки вирішити питання нестачі робітничих кадрів? Безумовно. Ми обідались в цьому на протязі багатьох років. І я пам'ятаю, яке училище було у нас, яке сьогодні. Воно є і як по статусу, і як по наповненню, воно дуже змінилося. Ми приділяємо достатньо багато йому уваги. А зараз вже там змінюється колектив, на більш такий молодий, прогресивний, так. І якщо раніше ну, дуже складно було набрати дітей в училище, то сьогодні у нас є конкурс. Є конкурс інколи по 3-4-5 дітей на одне місце. І дуже багато дітей і батьків хочуть після 9 класу піти в наше училище, причому перспективних дітей, які гарно вчаться в школі, закінчити його, мати роботу і паралельно навчатись вищому, ну, діставати вищу освіту. Такий опит сьогодні є, і він не поодинокий. Це по-перше. По-друге, те, що ми залишились і змогли утримати робітничі професії, це так само дуже важливо, тому що ну, от, був пік, коли наші працівники ну, просто масово виїжджали на роботу в Польщу або за кордон. І були зварники, які там бригадами виїжджали там, в Голландію або в Німеччину. А зварник для нас це важлива спеціальність. І ми тільки дякуючи тому, що ми мали вчилище, дітей ми набирали звідти. Тому це дуже важлива сьогодні складова нашої станції. Ну і фактично, якщо дитина добре вчиться, проявляє себе, показує, то фактично гарантоване працевлаштування. Ми майже так, гарантоване працевлаштування. Ми забираємо всіх дітей там по рейтингу, у нас є розроблені, і вони мають роботу, вони залишаються в нашому місті. Це молодь, це розвиток, це наше життя. Тому, як на мене, це правильно.
Валерій Яремович, давайте перейдемо до спорту. Дуже багато спортивних заходів, які проводить і організовує Рівненська АЕС, набули останніми роками не лише всеукраїнського, а й міжнародного значення. Велика заслуга в цьому є і ваша. Як ви гадаєте, наскільки спорт важливий в особистісному розвитку людини? Ну, у кожного по-різному, і це нормально. Тобто хтось до нього прийшов зразу, з самого початку, там, після школи ніколи не запускав себе там, і йшов до нього, і все життя займається, підтримується. Хтось якісь періодами так це робить, хтось дійшов до якоїсь міри і почав цим займатися, тому що ну, без цього достатньо складно або далі себе запускати і мати дуже багато хвороб, да, або зупинятись і рухатись. Да. Я, допустимо, прийшов до цього, вже не пам'ятаю, 8, мабуть, років назад, коли в мене вже були такі складнощі зі здоров'ям, і почав потрошечки займатися, і продовжую зараз, як, ну, наскільки це можливо, це робити. Але ми маємо розуміти, що це ніяка там не обов'язковість, це просто, ну, у кожної людини різне життя. Вибір має бути за ним. Якщо йому комфортно бути так, то так, якщо ні, то так. Тому складно. Але давати якийсь приклад – це добра справа, це насправді непогана справа. І давати приклад і об'єднувати і сім'ї, і людей в здорових речах, ну, це, як на мене, важливо. І керівники мають цим займатися, якщо у них є ця така можливість і є бажання. Тому от ми поки що продовжуємо цим займатися разом. І дійсно багато ініціатив, яких зробила там наша спілка молоді, ті, хто, кому це подобається, вони продовжують це робити. І, ну, зараз цей рік, ми розуміємо, він складний. Так, але я думаю, що все одно це добре. Подивіться, скільки зараз от велосипедів перед нашою стоянкою. Так, є проблема з паливом сьогодні на наших заправочних станціях, але все ж таки з кожним роком збільшується кількість людей, які і сімей. Це головне, тому що діти бачать батьків, і вони зовсім по-іншому виховуються. Мені це приємно. Ідемо в ногу з часом і в Європу, так? Можливо, так. Можливо. Дякую, Павло Яремович. Давайте перейдемо до вашої особистості. Павло Яремович, яке ваше життєве кредо? Я не думаю, що є якийсь там девіз, якесь кредо. Ну, принаймні, я про це не задумувався. І ще раз хочу сказати, що з роками, з якимось там опитом життєвим, воно все змінюється. І змінюється відношення і взагалі в особистому житті, змінюється в роботі. Я надіюсь на краще. От. Не люблю, коли обманюють. Все ж таки не люблю, коли людина поступає нечесно і говорить неправду. Ну, як на мене, це неправильно. І, ну, працювати треба багато, насправді. Насправді треба багато працювати. Завжди і усюди, так? Мабуть, що так. А чи досягнули тих цілей, які ставили перед собою, наприклад, на початку кар'єри? Я от навіть коли лекції читаю, дуже багато книжок є, які описують, що потрібно все планувати і ставити цілі. От у мене до кінця не виходить ставити цілі, допустимо, там вони можуть бути спонтанні, можуть бути якісь такі, що, ну, да, хочеться, да, або щось зробити, або чимось зайнятись. І це може там бути 5, але якихось жорстких рамок я не ставлю. У виробництві так, в роботі так, воно більш планово. А в житті, ну, це складна історія, і я не можу похвалитись такими речами. А які риси цінуєте у людях? Ну, я вже сказав про цілюбність. Я люблю, по-перше, по-друге, чесність. Обман – це така складна історія. І людина не має боятися говорити свою думку. Це, навіть якщо вона повністю там суперечить керівнику там, або керівництву, або більшості людей, важливо говорити те, що вона думає, і йти по цьому поті, щоб
було таким чином. Мабуть, що так. Ви за відвертість. Так. Ну і наостанок, Павло Яремович, чи варто все-таки ризикувати, щоб чогось досягнути у житті? Так, варто. Обов'язково. Інколи, ну, взагалі без ризику інколи не буває і успішних таких речей. Але в нашій роботі і в управлінні атомної станції і немає значення, це директор або на блочному щиті керування працюють люди, або там на різних інших посадах. Тут вже ризик має повністю оцінюватись з точки зору безпеки. І безумовно, якщо це безпечно, можна ризикувати. Якщо це небезпечно, то ризикувати не можна. Я вам дякую все-таки за вашу, знову ж таки повторюсь, відвертість, за це інтерв'ю. Воно було надзвичайно цікавим, як на мене, і навіть, скажу, затишним. Тому чекаємо вас в наступних наших інтерв'ю, чекаємо вас у нашій студії, ми завжди вам раді. Дякую ще раз, дякую. І успіхів в подальшій роботі. Дякую дуже всім, дякую. Друзі, ви дивилися актуальне інтерв'ю, і сьогодні ми спілкувалися з генеральним директором Рівненської АЕС Павлом Павлишиним.